Привіт! Ви хотіли дізнатися більше про фейки та як їх розпізнати? Це програма «Давайте перевіримо» і я, її ведуча Валентина Федорчук. У цьому випуску ми з вами розберемося, як купити автобуси за 1 євро та чи варто довіряти наказам Київської міської адміністрації. Напередодні ми знайшли та перевірили 5 новин, які активно ширяться інтернетом, і провели опитування серед людей на вулиці та у соціальних мережах, і вже готові поділитися з вами результатами. Отож, перша новина була про те, що Івано-Франківська міська рада закупила 2 автобуси вартістю 1 євро. Думки опитаних розділилися. Не вірю. Та де такі гроші, не може бути. Це не серйозно. Я думаю, що це правда. Напевно, це також був подарунок якийсь від закордонних підприємств. 2 автобуси вартістю 1 євро. Ні, брехня. Не довіряєте? Ні. Зразу чому? Не знаю. Ну як за досить, як 1 євро. Це дуже дешево, та рахуйте, хліб не можна купити за євро. Звідки ж взялася така дивна інформація? Про це прямо під час прямого ефіру на радіо «Західний полюс» повідомив сам Руслан Марцінків. Тож можемо вас запевнити, ця новина – чиста правда. Не вірите? Дивіться самі. Нещодавно нам 2 автобуси передали в німецьке місто. Вірніше, ми їх купили за 1 євро. Тобто, що по нашому законодавству подаровані автобуси вони не можуть бути. Якщо це як благодійна допомога, вони не можуть їздити на маршрутах. І тому ми з німецькими партнерами домовилися, що ми купляємо їх за символічну ціну в 1 євро. Для того, щоб розмитнити і для того, щоб вони могли їздити на маршрутах міста Івано-Франківська. Накази бувають різними. І цей фейковий. Мова йде про нібито наказ Департаменту освіти і науки міста Києва, в якому зазначено про певну підготовку навчальних закладів до облаштування в них військових шпиталів або ж передачі для потреб ЗСУ. Онлайн-опитування на сторінках соціальних мереж радіостанції «Західний полюс», газети «Репортер» та телеканалу 402 показали, що більшість вважає цю новину фейковою. І правильно роблять. А от перехожі завагалися. Вірю. В теперішній час можливо, звичайно, що можливо. Що шкільні заклади, я не думаю, що вони віддадуть під шпиталі. Це надто, ну, як на мене, нерозсудливо. У нас війна в країні, і це потрібно. Шпиталі воєнні потрібні нам. Через це я й довіряю. Навчальних закладів? А, навчальних? Ну, навчальних не знаю точно. Вас, мабуть, збило моє питання. Та-та. Ні, я думаю, що теж фейк. Шкільні заклади? Я думаю, що це неправда. В школі діти мають вчитися. Наступній новині більшість опитаних і на вулицях, і в соціальних мережах довіряють. Польща перезніме серіал «Слуга народу» і про те, що Зеленський вже навіть передав авторські права. Враховуючи те, як президент Польщі шанує нашого президента, то чому полякам не подивитися, який він у нас молодець? Вірю. Чув теж. Чув десь в інтернеті чи де, не знаю. Зеленський передав авторські права? Ну, ці гроші приносять. Я вірю. Не знаю. Це було б не проти. Так, прикольно би було на польській мові послухати, як воно буде. І не дарма, адже у Польщі дійсно перезнімуть серіал «Слуга народу». Польська компанія придбала авторські права понад 2 роки тому, а Василь Голобородько тепер стане Ігнатієм Конечним. Ви хоч раз звикли навчитель могу пожити як президент? Буде чи то як історик. То он вже чуто награє до сечі. І неочекувана виграна. Ігнать Вич, дощі ма. Пані президенте. До речі, наступні вибори президента у Польщі відбудуться у 2025 році. Так, до слова. Електроенергія – тема болюча. А особливо, коли мережею шириться фейк про підвищення тарифів у 4 рази. Майже всі опитані нами повірили, що це правда. А дехто навіть готовий платити більше. Так.
крапка. Йдемо далі до четвертого. А ви вже готові платити в 4 рази більше за світло? Так, я подумала, що треба чоловіка військового на субсидію. Може бути, тому що все підвищується. Ну, 4 рази – це якось забагато. Думаю, це теж брехня. Ну, я цю новину читала також на Фейсбуку. І, ви знаєте, можна не повірити, тому що я бачу, що наша влада думає про народ. Але враховуючи теперішні ситуації, все можливо. Може бути і не фейк. Люди вже готові до всього, щоб тільки був мир. Часто у соціальних мережах можна зустріти повідомлення із закликом до поширення про те, що військовий знаходиться в госпіталі і розшукують його рідних з проханням надати їх контакти. Бажання допомогти та емоція часто бувають сильнішими за критичне мислення. Тож більшість опитаних нами охоче поширюють подібні заклики. Я репощу, так, я репощу, тому що соціальні мережі зараз в нас поширені. Через соціальні мережі можна вирішувати дуже багато питань. Я репощу, хай знаходяться, хай їм Бог допомагає. Перепощую. Ну таке, багато є вже шахраїв у нас розвалося. До мене навіть самого писали, що від імені, що воює чоловік, перекинути, бо йому срочно треба гроші. А потім оказується, що не він. Довірилися, перекинули? Довірили вже. Ні, не перекинули. Думаю, а тоді інтернет щось не пішов. Перепощую, так. Бо ну, це потрібно, бо розголос – це поки що найкраще, що ми можемо зробити. Якщо я буду впевнений, якщо це буде, наприклад, мій знайомий або знайомий знайомого, я буду впевнений, що це ну, дійсно може бути правдою, тоді так. Але якщо це ну, якась взагалі невідома мені людина, тоді навряд чи. Тобто фактично, якщо ви побачите репосту знайомого? Так, так. Тоді 100%, 100%. Чи варто це робити та яким джерелам довіряти? Ми вирішили запитати у нашого експерта. Добрий день, Олександр Гороховський. Я знаю, що ви медіа-експерт і, окрім того, ще й керівник проєкту з протидії дезінформації «Без брехні». І у нас до вас є декілька питань. Ми би хотіли, щоб ви допомогли нам у цьому розібратися. Що ви скажете з цього приводу? Ганебна практика цього фейковкидів, тому що вони педалюють і грають на найчутливіших наших емоціях, да, співчуття, болю за рідних. Да. І коли з'являється така інформація, я, як людина, в якої завтра може, не дай Боже, там хтось із близьких опинитися в такій ситуації, я обов'язково відреагую. Тому що якщо сьогодні я допоможу, завтра мені допоможуть. Це ну, логіка наша, наших дій. Да. Тому ми реагуємо, перепощуємо, підтримуємо. І тут момент такий, розумієте, коли от нас чіпляється емоція, ми вже не думаємо раціонально, виключаємо це рацію. Да? Я можу автоматично перепостити, не задати собі питання, чекайте, а чому про цього бійця отак пишуть в соцмережах, чому саме такий спосіб повідомляють? У нього ж є військова частина, у нього є командування, да? В нього є медичний заклад, який встановлює особу людини, яка коли поступає, вона заповнює карточку і так далі. Тобто ця система доправки у медзаклади військовослужбовців відпрацьована і документально на кожному кроці це фіксується. Да? Але в мене це вже виключилось. Тому що що? Тому що я думаю вже емоцію. Це ключовий момент. Другий момент. Дійсно, це може бути дискредитація взагалі такої волонтерської суспільної допомоги. Тому що ну я от допоміг, я перепостив, а завтра виявилося, що це неправда, брехня. Коли там я ще раз це побачу, я вже або не відреагую, або скажу, що це єрунда, це брехня, а там дійсно буде реальна ситуація. Да? Тому це такий один з моментів дискредитації цього руху. Ну і звичайно, що це знову ж таки ще один вектор, це дискредитація дійсно нашої системи медичного забезпечення, допомоги військовим і так далі. Якщо я сижу в соцмережах і бачу, що людина вже в госпіталі, і не знають про нього ніхто, нічого, і таким чином шукають. Я думаю, да що ж це таке за ерунда? Ми там рік воюємо, а не можу там якимось чином структурувати цю систему. Тобто
і я починаю там, не знаю, розказувати родичам, дивіться, як все погано, як то і так далі, і так далі. Це викликає, знову ж таки, або чутки, або такі соціальні хвилі, на які і розраховано. Да? Якщо ви бачите таку інформацію, і навіть якщо вона перепощена вашими знайомими, не полініться спитати, звідки ти це взяв, да? Чи впевнений ці всій людині. От я і мої знайомі, наприклад, на початку війни, коли було дуже багато таких повідомлень, ми не соромились писати друзям, колегам, ти впевнений в цьому? Це точно ця людина. Це там, ти знаєш, хто це перепостив? Да? Тобто це нормально. Це нормально, коли ми говоримо про допомогу, про життя, про кошти і так далі. По-третє, якщо соромитись питати, просто поклікайте, перейдіть по цій інформації, хто це перепостив, да? Хто був першим джерелом. Я думаю, що якщо так зробити 1-2-3 кроки назад, відмотати ситуацію, ну ви зрозумієте, правда чи ні. За результатами онлайн-опитувань на сторінках соціальних мереж радіостанції «Західний полюс», газети «Репортер» та телеканалу 402, а також опитувань перехожих на вулиці, ми визначили, що найдієвішим є фейк про підвищення тарифів на електроенергію у 4 рази. Чому саме цю інформацію люди сприйняли за чисту монету та чим загрожує така дезінформація населення? Варто почути професійну думку. Вкид про подорожчання електроенергії, ми його теж зустрічали в своїх доробках, він протягом осені-зими заходив в наш інформаційний простір декілька разів. По-перше, ми розуміємо, що в той час ми переживали з вами ракетні обстріли, да? Була дуже складна ситуація з електроенергією, і по великому рахунку підвищення державою оплати на електроенергію десь можливо логічно було виправдано, да? Це раз. Тому, в принципі, така інформація була запущена. По-друге, чому люди так реагували? Ми з вами психологічно реагуємо на ті речі, які близькі до нас в плані забезпечення нашого побуту, життя та здоров'я, безпеки і так далі. І так далі. Тобто нагальних таких потреб. Якщо б завтра сказали, що буде подорожчання там, знає, хліба, там, молока, там, картоплі, ми б з вами так само зреагували, як на подорожчання електроенергії, тому що це є забезпечення наших перших потреб. От, тому саме така була реакція, що люди могли в це повірити, тому що окей, я буду платити більше, але хай мене електроенергія буде, тому що я в скрутному стані, хай хоч я витрачу зайві кошти, але хоч там 2 години, 4 години на дому, я буду з електрикою. Так? В такий фейк закладалась і дискредитація влади, тому що як так, в мене нема світла, мені ще підвищують оплату, да? Це раз. Тобто хтось наживається, тим більше, що можливо цей ефект міг підгодовуватися або підігріватися іншими чутками. Що там, пам'ятаєте, ходили фейк про те, що незважаючи на те, що дефіцит електроенергії, а Україна все ж кудись там продає на у Європу електрику. Да? Тому це от могло підігрівати. Другий момент – це дійсно посіяти хаос і паніку, тому що, як так, да, розумієте, я зараз і так уже, там, грубо кажучи, маю менше роботи, маю менше доходів, да, я живу в скрутних умовах, да, мені ще говорять, плати більше, да, значить, я буду, якщо я там, наприклад, покричав на кухні на нашу владу, але я людина, яка має реагувати, ага, як мені заощадити свої кошти, що робити, окей, я не знаю, там, залишаю квартиру, їду в село, там живу там якомусь будиночку, там опалюю свічку і так далі. Тобто це все створює отакі психологічні навантаження. Плюс інший момент. Я, наприклад, хочу відстояти свої права. Я починаю з завтрашнього дня писати, телефонувати в різні інстанції, не знаю, там свій ЖЕК, там Укренерго, ДТЕК, і там запитувати, що ж це таке і так далі, піднімаю скандал. Тобто, знову ж таки, це створює додаткове навантаження на оці структури, які відповідають за інші важливі на поточний момент речі. Да? І тому і це може збити з їх якогось певного налагодженого робочого алгоритму. Якщо ви сумніваєтесь, подивіться, наприклад, останні новини від там Кабінету міністрів, від Верховної Ради, не знаю, там відповідних міністерств. Чи були такі повідомлення? Це дуже легко зробити. Наприклад, щоб вам не шукати там на складних всіх сайтах, можна зайти на агрегатор новин, наприклад, Укрнет, да, і подивитися там розділі економіка або соціальні там якісь питання, останні новини хоча б за день. Це дуже легко робиться. Тобто такий мінімальний факт-чек. Ну і звичайно, відсотковий
отримувати офіційну інформацію. Якщо не було ніяких розпоряджень, то звичайно, що це все чутки, це все вкиди. А як правило, держава заздалегідь починає інформувати населення про такі серйозні зрушення. Тепер ви точно знаєте, скільки коштує автобус з Німеччини, які серіали показують у Польщі, та чому не всі офіційні документи є правдивими. Попереду у нас багато роботи, наступний випуск за тиждень. Довіряйте собі, мамі та перевіреним джерелам.